Президент України Володимир Зеленський підписав закон про призов на військову службу резервістів в особливий період. Зокрема, закон запроваджує новий вид військової служби – військова служба за призовом осіб із-поміж резервістів у особливий період без оголошення мобілізації. Це дасть змогу оперативно доукомплектовувати резервістами військові частини всіх сил оборони держави, чим суттєво підвищити їхню боєздатність під час військової агресії, що стрімко наростає, йдеться у повідомленні від Офісу Президента. Зазначається, що в особливий період на військову службу призиватимуть громадян, які уклали контракти про проходження служби у військовому резерві та або зараховані до військового оперативного резерву.